уряд зараз дав жорсткий, чіткий сигнал щодо протидії корупції. Ви знаєте, службове розслідування в фіскальній службі, службові розслідування по окремим держпідприємствам, що входять в сфери Мінекології, Мінагрополітики. І сьогоднішня подія – це чергове підтвердження тому, що уряд Арсенія Яценюка зайняв жорстку позицію про те, що корупції в країні бути не може.